Щодо змісту самої реформи, яка сьогодні абсолютно ганебний спосіб була протягнута в парламенті через фальсифікації, через кнопкодавство, в абсолютно антиконституційний спосіб. Да? Це не медична реформа, це пустишка, адже вона не містить відповідей на жоден з важливих питань. Ані того чіткого переліку, верніше трьох переліків, за якими видами хвороб буде повна компенсація від держави, за якими частково, за якими взагалі не буде. Скільки грошей піде за пацієнтом? Пацієнтам з державного бюджету, тобто скільки буде платити держава, скільки прийдеться платити пацієнту, які взагалі будуть тарифи на лікування, які будуть встановлювати з Кабміну. Тобто це все питання, які як це вплине на лікарів, скільки будуть скорочення серед лікарів і лікарень. Жодних конкретних відповідей, цифр і фактажу ми не почули. Більш того, на мій погляд, взагалі це не є медичною реформою, адже медична реформа це коли ми покращуємо три показники. Да? Це якість надання медичних послуг, ми не побачили жодних механізмів реалізації. Це доступність медичних послуг, тобто здешевити їх, зробити більш доступними для населення. І третє, це охват населення, більш широкий охват населення медичним забезпеченням. Тобто жодних відповідей на це немає. Кому і для чого? Кому і для чого це робить? Насправді, ви знаєте, це для суспільства це стрибок в невідоме і це абсолютна профанація. Я можу тільки здогадуватися, для кого це робиться. Це робиться для влади, адже абсолютно очевидно, що створюючи новий державний орган, так звану Національну службу здоров'я. Я думаю, що вони просто хочуть монополізувати вплив на розподіл бюджету медичного майже 80 мільярдів гривень на рік для того, щоб визначати, по-перше, тарифи, по-друге, той перелік медичних послуг, який на сьогодні є секретним, по-третє, ті компанії, клініки і так далі, серед яких це буде розподілятись, бо пацієнти зможуть обирати не будь-де на ринку, а в тому переліку, який затвердиться Національна медична служба. Тобто, таким чином, по суті, ми не бачимо серйозної моделі медичної реформи, яка б була в інтересах громадян. Це перехід на платну медицину, і це, знаєте, взяти людину так от без парашута, викинути просто в повітря, а там, де летить, не долетить, виживе, не виживе. Так реформа не робиться. Це імітація і профанація. Насправді нікого сьогодні не влаштовує той стан справ, який існує в медицині, але це жодним чином не виправдовує імітацію реформи. Тобто ламати і міняти невідомо що і невідомо в який спосіб, тільки тому, що зараз погано, це не є фаховий професійний підхід. В будь-якій країні така реформа робиться через широкий суспільний діалог з пацієнтами, з лікарями, з обговоренням в профільних парламентських комітетах. Ця медична так звана реформа, вона надзвичайно схожа на ту пенсійну реформу, яку пропонує уряд. Тобто вони дивляться, грошей немає, що треба робити? Да? Треба скоротити чисельність пенсіонерів, чисельність тих, хто буде отримувати пенсії. Так само це виглядає в цій медичній реформі. Тобто замість того, щоб відшукати джерела фінансування через деофшоризацію економіки, через економічний розвиток, да? Через перекриття контрабандних схем потоків і так далі. Тобто що пропонується? Саме просте, що може придумати уряд. Брати кошти з українців. Але вони не розуміють тієї простої істини, про яку щойно говорила ваша телеглядачка, що цих коштів у населення немає. Верніше, їх немає у 90% українців. У 10% вони є, але вони і так звертаються сьогодні в платні клініки, і вони не відчують взагалі на собі тієї реформи. І, до речі, ще дуже цікавий момент. Бо от я хочу подивитися, що міністерство буде пропонувати робити, наприклад, з такою клінікою, як Феофанія. Бо є клініка урядова, депутатська і так далі. І вона взагалі не підпадає під систему охорони здоров'я. Це і управління справами. Тобто, я так розумію, що хочуть оставити взагалі для міністрів, для депутатів одну клініку, да, а для всього населення провести оцю ганебну так звану медичну реформу, яка абсолютно не підготована, не прорахована і так далі. Більш того, коли вже впроваджувати якісь зміни, якщо б дійсно в них була модель, то треба було б спочатку зробити пілотний проект, взяти якийсь один госпітальний округ, там місто, село і так далі, відкатати, зробити, побачити помилки, відкоригувати, набрати досвід, а потім виписати цей законопроект і поширити практику на інші регіони України. Тоді люди би повірили, не треба було б нікого через коліна ламати і робити оце кнопкодавство і фальсифікації. Бо це, розумієте, це не демократія. В такий спосіб гарні реформи не робляться. Фракція Радикальної партії послідовно відстоює євроатлантичний вектор розвитку країни. Більш того, ми розуміємо, що НАТО – це дійсно не швидкий шлях, який може стати гарантією безпеки країни в майбутньому. Нам треба вирішити
проблему сьогодні. Сьогодні ми маємо військову агресію. За ініціативою Олега Ляшка, Віктора Вовка розроблений був кілька місяців тому проект звернення до Конгресу Сполучених Штатів Америки, і він був підтриманий українським парламентом щодо надання Україні статусу головного союзника, військового союзника США поза межами НАТО, як певний перехідний етап. Я хочу зазначити, що такий статус мають такі країни, як Ізраїль, Японія, Корея. Тобто, і ми бачимо, як побудувати цей місток до імплементації Будапештського меморандуму, до відновлення тих безпекових гарантій, які були дані Україні, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. Тому я думаю, що це є важливий елемент такої дипломатичної складової, яка необхідна. Дякую за запитання моєму земляку. Я теж родом з Дніпра. Хочу сказати, що сьогодні, до речі, ми прийняли звичайно важливий промисловий закон. Він для кожного українця відчутний, бо він безпосередньо впливає на курс гривні, на інфляцію і стримує падіння гривні, не дає галопувати інфляції. Це закон про підтримку металургійної галузі, який забезпечує металургійні комбінати сировиною. І за ним понад 20 тисяч робочих місць, понад 1,5 мільярда доларів валютної виручки, понад 1,5 мільярда гривень надходжень додаткових до бюджету. Сьогодні ми прийняли в парламенті закон, який ми з Олегом Ляшком і колегами ініціювали. 260 депутатів підтримали. Це означає, що українська металургія буде з сировиною, українська армія буде зі зброєю, а люди будуть з зарплатою, роботою. А ми розуміємо, що металургія – це 300 тисяч українців, які тільки працюють в гірничо-металургійному комплексі, плюс члени їх родин. І це дуже велика складова економічної стабільності. Тому, до речі, сьогодні для української промисловості був досить важливий день. Але це не звільняє нас так само від пошуку реальних дипломатичних шляхів в вибудови миру в Україні. І не на основі капітуляції чи поразки, а на основі примусу наших закордонних партнерів, гарантів за Будапештським меморандумом, виконувати дані ними обіцянки, які вони дали нам, коли ми здавали ядерну зброю. Є, кажуть, не зашкодь, да? Коли ти не можеш зробити краще, то не нашкодь. Тобто сьогодні є та реформа, яка пропонується... Що гірше вже не буде. А все ні, ж таки вважаю, що точно може бути не ще гірше. Лишати так, як є сьогодні. Просто зміни мають бути якісно прораховані і з точки зору ресурсів, з точки зору часу, з точки зору комунікації з суспільством. Да? Тобто будь-яка реформа – це перехід від тієї точки, де ми знаходимося сьогодні, і вона нас категорично не влаштовує, да? До тієї цільової точки, куди ми прагнемо. Так от, ми не розуміємо, куди хоче нас привести Міністерство охорони здоров'я. Ну, просто не розуміємо, тому що вони цю інформацію через свою реформу не розкривають. Тому що можуть розуміти українські громадяни, коли депутати в залі не бачать цієї інформації і голосують чужими картками, мертвими душами, щоб тільки протягнути. На які продукти регулює уряд, регулює ціни? Ну, насправді уряд регулює ціни на всі продукти без виключення, бо на ціни на продукти впливають, кредитні ставки, да, податки і все інше, що робить уряд. Ми говоримо про державне регулювання, З 1 липня взагалі не буде жодного регулювання. Продуктів, але це знову таки імітація, адже в прихований спосіб уряд впливає на всі ціни на продукти в країні без виключення. Але офіційно так, з 1 липня. Скільки коштує кіловат електроенергії? Да, вже понад гривню 30, а скільки зараз, це треба ще відслідковувати. Наскільки підняли ще, бо піднімають і піднімають, це просто... Ну, я погоджуюсь з колегою. Знаєте, у каналу News One дуже великий рейтинг. Вас дивляться мільйони і мільйони громадян. Да? Я думаю, що от якщо б ми зекономили час там на обговоренні таких от випадків, да, наприклад, запросили б наступного разу сюди і депутатів, і, наприклад, там міністра Уляну Супрун для того, щоб серйозно поговорити про медичну реформу. Да? Причому з дзвінками громадян в відкритому режимі. Чи запросили сюди Степана Кубіва, першого віце-прем'єра, міністра економіки, поговорити про те, що уряд робить і не робить для відродження промисловості, чи Олександра Данилюка, міністра фінансів, щоб мати з ним серйозну розмову по деофшоризації, бо він в цій темі точно має розбиратися. А ми всіх абсолютно запрошуємо, у нас відчинені двері, будь ласка, просто поки я маю на увазі, що не от нам би було добре, щоб ми тут мали сьогодні представника уряду і могли б мати серйозну, змістовну розмову, яку з наслідками. Вони не завжди доходять на годину запитань до уряду, прем'єр-міністр до сих пір не звітував, але сподіваємося, що тоді на телеканалі News One їм вдасться це зробити. Пропозиція приймається? Пропозиція абсолютно приймається. Давайте звертатися вже давно лунає в ефірі телеканалу News One.
От, ми завжди кажемо, відчинені, ми працюємо довше, аніж парламент. У нас ефірний регламент від самого ранку до пізньої ночі. Тобто у нас, будь ласка, у нас немає неефірних тижнів і так далі. Тобто завжди, будь-якого моменту ми спрацюємо, а ми відкриваємо наш ефір. Будьте головне здоров'я. Будемо сподіватися, що медична реформа буде в іншому вигляді, ніж її намагаються сьогодні пропихнути. Так, дякую за такий щирий емоційний коментар. Дійсно, ситуація практично в усіх сферах життя, ну, фактично в загоні знаходиться, і потрібна не просто імітація, те, що сьогодні пропонує уряд, в тому числі через цю медичну реформу, потрібні дійсно глибинні, кардинальні системні зміни. Потрібно для цього що? Перша політична воля, безумовно. Друге, конкретний план. План такої модернізації країни ми запропонували з Олегом Ляшком, з нашими колегами. І, до речі, нас підтримали підписами представники усіх фракцій та груп, окрім «Батьківщини» і «Опоблоку» чомусь. Та? І цей комплексний план, «Батьківщині» давали на підпис? Безумовно. І цей комплексний план модернізації країни, він якраз і передбачає, як перетворити країну з сировинної колонії, з якої люди тікають і поневіряють по інших країнах, щоб десь заробити. Як перетворити на країну потужного виробника, яка забезпечує впевненість завтрашньому дні. Ви маєте на увазі програму радикальної партії, так? Це не програма радикальної партії, це та програма модернізації країни, яку ми пропонуємо для того, щоб якісно змінити. Її підписала рівень добробуту України. Фракція «Блоку Петра Порошенка» її ініціювали ми з Олегом Ляшком. І 37... Її підписали, скажіть мені, фракція «Блоку Петра Порошенка», будь ласка, фракція «Народного фронту». Відповім на ваше питання. Так, давайте. Що ми з Олегом Ляшком звернулись до президента, до прем'єр-міністра, до голови парламенту, запропонувавши антикризовий план розвитку економіки, який зміняє кардинальним чином траєкторію розвитку країни і дає людям впевненість в завтрашньому дні і в майбутньому. І 37 колег народних депутатів, які є представниками усіх фракцій та груп українського 37. Парламенту, окрім двох, які я назвав, підписали, як співавтори, підтримали ту пропозицію, тобто, яку ми з Олегом Ляшком надали. З цього парламенту, де у нас 423 народних депутати, тобто із БПП, із Народного фронту, всіх 37 народних депутатів, да? Так. Це ви говорите. Абсолютно. І сьогодні це зареєстровано підписали. Як постанова Верховної Ради щодо зміни економічної політики, яка надає конкретні завдання, дороговкази уряду, президенту, парламенту. І ми наполягаємо на тому, що вона найближчим часом має була прийнята. А скільки із БПП і від Народного фронту? Ви можете відкрити на сайті, я вам скажу номер, ви самі побачите. А ви зараз не скажете мені? Ні, по пам'яті не скажу. По пам'яті не скажете скільки? Ну, ми подивимося і скажемо. Я просто дуже не люблю, єдине, щоб не було тут певних маніпуляцій, тому що зараз ви говорите і виключно від фракції «Опозиційного блоку», да, і від фракції «Батьківщини». Я чітко хотіла бачити, скільки від БПП, скільки від Народного фронту серед цих. Так, 37 народних депутатів, і чи підходили ви до «Батьківщини»? Головне, щоб ми набрали, щоб ми набрали 226 голосів для прийняття цієї постанови. Це дасть їй шлях для реалізації, і це зробить обов'язковим втілення в життя цього плану. А для цього потрібна політична воля, те, про що я вже казав. Потрібен план, політична воля. Хочу звернутися до всіх мешканців міста, шановного міста Маріуполь, до всіх металургів і привітати вас з тим, що сьогодні ми в парламенті все-таки прийняли надзвичайно важливий закон металургійний, який забезпечує заводи сировиною. Значить, буде робота, не буде скорочень в металургійних заводах, люди будуть з зарплатою і буде життя.